Стоп поліоміеліту. Закарпатські лікарі сімейної медицини підвищували фаховість щодо боротьби з цією хворобою та її наслідками на тренінгу у одному із закладів Ужгородщини. Все доступно, все зрозуміло і цікаво було почути нову інформацію, тобто про статистику і що як відбувається. Тренінг дуже чітко пояснює, яка в нас на даний час є проблема взагалі в Закарпатській області по імунізації поліоміеліту. І дуже важливо, що ми маємо доносити таку думку до наших пацієнтів, до наших батьків, щоб вони імунізували своїх дітей. Представники Всесвітньої організації охорони здоров'я ділилися досвідом та ініціативами з викоренення поліо та епіднагляду за гострими в'ялими паралічами. Ви станете такими амбасадорами вакцинації, ви будете говорити людям, вакцинуйтеся, будь ласка. І якщо ви вакцинуєте дитину орально поліовакциною, це не проблема. В Україні, до речі, календар вакцинації дуже вдалий. Окремо зупинилися на ситуації з поліо в Україні. Проаналізували спалахи хвороби в розрізі регіонів, у тому числі й у Закарпатті. В Рівненській області, ви знаєте, мабуть, що був зареєстрований випадок гостро-в'ялого паралічу, який був викликаний вакциною, споріднений поліовірусом типу 2, і на сьогодні він класифікований як поліоміеліт. Ця дівчинка контактувала тут, в Закарпатській області, з родичами, і також тут виявлено було 4 осіб вакциною, споріднений поліовірус, але не було паралічу. Безсимптомні діти були, 4 дітей. Такі тренінги провели на Рівненщині, Черкащині, а зараз і на Закарпатті. Локації обрали не випадково. Мета того тренінгу – надати нову інформацію щодо епідеміологічного нагляду за гостро-в'ялими паралічами, так як і, звичайно, за імунізацією. Тому що на сьогодні епідемічна ситуація в країні складна щодо поліоміеліту. Перш за все, це пов'язано з тим, що спалах в країні продовжується. Це важливо саме для цієї області і важливо для вас, тому що ви з 4 країнами межуєте, і ви знаєте, що на сьогодні дуже велике внутрішнє переміщення осіб, знаєте чому, і також і переміщення і за кордон. І за кордон люди вертаються. Тому важливо донести до лікарів необхідність проведення щеплень, кажуть фахівці. Адже вакцини вдосталь, треба працювати з батьками. З цим є труднощі у деяких громадах краю. Є громади, в яких ми вже відвідували, це ромська громада, де, на жаль, є особи, які не проводять щеплення. Також у вас є релігійні громади. Саме ці дітки контактні, які 4 дітей, вони були із релігійної громади, і вони жодного щеплення не робили. Тому мета наша, звичайно, вакцинація, тільки вакцинація, тому що лікування проти поліоміеліту не існує, лише вакцинація може захистити наше населення, наших діток від поліоміеліту. Представники Всесвітньої організації охорони здоров'я дали й практичні поради закарпатським лікарям. Закарпаття є центром спалахів поліоміеліту. Це і 2015 рік, і відповідно 2021 рік. Тоді також були зареєстровані випадки і на Рівненщині. От наші практичні поради всі лікарям Закарпаття спрямовані на те, щоб використовувати свій вплив на батьків і піклувальників дітей, щоб переконувати їх до вакцинації і в такий спосіб зупинити спалах поліоміеліту в Закарпатті і в Україні. Тренінг проходив 3 дні поспіль з різними категоріями медичних працівників з усіх куточків Закарпаття. Це спільна ініціатива Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я, Закарпатського центру контролю та профілактики хвороб, Департаменту охорони здоров'я ОВА краю та міжнародних партнерів. Усе заради викоренення поліоміеліту.